Настрій читанню Шевченківському заповіту створив не менш відомий твір Кобзаря «Реве та стогне Дніпр широкий». Директор музею Шевченка Дмитро Стус вважає, подібні зібрання спонукають дізнатися більше про культурні надбання інших країн. Нам зі свого боку хочеться вірити, що наш національний геній Тарас Шевченко стане ближчим вам. Історію одного заповіту в музеї Шевченка творили народний артист України Володимир Талашко та повноважні посли з різних країн світу. Причому кожен своєю рідною мовою. Після оригінального виконання посол Канади Роман Ващук, який вільно володіє солов'їною, озвучив безсмертний твір англійською. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окротіте». «And in the great new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me». Окрім заповіту, учасники перформансу декламували мовою оригіналу твори інших митців, адже у кожного народу є свої визнані пророки. Я не хотів би порівнювати геніїв, скажімо так, бо у кожній країні є свої генії, якими вона пишається. Але я можу зачитати вам вірші болгарського поета, якого я дуже поважаю. Його звуть Нікола Вапцару. Вірші є українською мовою, але я вам прочитаю їх болгарською. «Понякога ж ти йдвам в санеті, като нечакан і далечен гостенин. Не ме оставайте навън, на прага. Вратите не залостої». Заповіт Шевченка був не лише озвучений. Портрет великого Кобзаря представники амбасад виклали пазлами. На кожному з них був уривок із безсмертного твору в перекладі 25 мовами. Інеса Заніна, Андрій Павлинів, UATV.